учасники, власне, які вони показали, чи були цього року можливості такі унікальні методи, так, які показали, чи були? Звичайно, що учасники досягли досить високого рівня вже і в практичних якостях, і в заочному етапі. Напевно, що будь-хто може зайти на блог учасника. Сьогодні будуть імена, і навіть в гуглі знайти по імені будь-який блог, можливо, і залишити свою книгу. І ви бачите той, фактично, той обсяг роботи, який виставив видавник. На сьогодні, напевно, що це один з найсучасніших способів подивитися десь своїми думками, своїми колегами, подивитися десь своїми напрацюваннями, досягненнями учнів, проектами, якимись роботами, відео, журналами, стрімками, які є, напрацюваннями, наприклад, в таборах. Тут не було одноденної якоїсь роботи. Ми фактично десь бачили ролики, як дітки влітку в таборах, у нас були мовні табори, наприклад, англійською мовою. Тобто досить така робота ця цікава, сучасна. Це вже не перший представляється блог. Але ми бачимо, що щорічно вдосконалюється саме цей напрямок. І уявляємо, що найскладніше працювати з незнайомими учнями, найскладніше навчити їх і показати результат плюс свою майстерність, якісь інновації в роботі, цікаві речі. Звичайно, що журі високо оцінює всіх учасників, незважаючи на те, що певні бали, відповідні місця, але всі досить і досить гідно виглядали за результатом. Чотири номінації, так, мають найперше місце. Ну, у нас в математиці вийшло два других, все решта по одному другому, третє і два дипломати. Розкажіть, будь ласка, про блог, власне, скільки років? Третій рік, коли пропонується десь блог своїм учасникам. На початку, які вчені у Варшаві навчити англійської мови у Чернівецькій гімназії номер 5? Ласка, власне, перше, брати участь у такому проєкті, у конкурсі, і що ось, власне, яка була у вас тактика на перемогу? Що ви презентували? Я вперше беру участь у такому конкурсі, і для мене тактика була це перевірка свого характеру, перевірка себе і взагалі свого талану. Віра в те, чим я займаюся, і це таки спроба проявитися, поділитися своїми враженнями, своїм досвідом, також зустрітися з новими людьми і бачити нові теми. Скільки готувалися і на що робили найбільше ставку? Ми знаємо, що було декілька етапів, і онлайн-урок, і урок, що було найважче, власне, і до чого найбільше готувалися, і що, на вашу думку, найбільше вдалося? Готувалися ми кожного дня. Мені здається, кожен із ставків є важливим. Урок – це сьогодення, це сучасність. Це те, як ми можемо зустрітися з нашими учнями, колегами, батьками, не в школі, а за межами школи. Урок – це насправді практика, як ми себе почуваємо в школі, наше відношення до дітей, як ми вміємо з ними поводитись, і взагалі кінцевий результат, як ми на ньому і беремо наголос, даємо. Також майстер-клас і проекти – це спроба проявити себе з креативного боку, показати іншим, як ти бачиш той чи інший напрямок у світі і взагалі у світу в майбутньому. На вашу думку, вам що найбільше сподобалось, що було найбільш цікаво там, власне, для вас новенькому? Найбільш цікаво для мене був все-таки урок, тому що я дуже люблю дітей. І дізнатися щось нове про нових дітей і спробувати все те, що я використовую в своїй гімназії, на учнях інших, це було для мене підтримом, таким позитивним підтримом і для нашого. Я викладаю п'ятій. Так, розкажіть, а власне, як дітки з нової оцінювали? Власне, до нього, як пройшов, були ваші враження, діток враження? Мені здається, що діти робили подобалися. Вони були вдячні після уроку, допомагали мені після уроку і після того, як було дуже приємно, що вони вітаються і дякують знову. Гідно представлять наші місточерпівці і на другому, і на третьому етапі конкурсу «Вчитель року», покажуть всі свої найкращі якості і принесуть чергову таку славу
педагогічній ниві міста Чернівців. Мені дуже приємно, що зала така наповнена. Вчора навіть на пікардійській терції було менше людей, ніж на вчителі року, що це також показник. Сподіваюся, що кожен з вас отримує таке саме задоволення, як вчора отримали на концерті артистів. Гарного свята! Я вітаю вас з цим святом, можна чесно назвати це святом. Бажаю перемог на наступних етапах, бажаю здоров'я, миру нам всім. І щоб чернівецькі освітяни завжди показували найвищий клас. Дякую. Ми дякуємо всім.